Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні понеділок, 13 лютого 2023 року Божого. А в нас в Україні уже 355-й день великої повномасштабної кривавої війни. Вчорашня доба, минулий день і ця ніч, що минає, були дуже тяжкими, кровопролитними в нашій батьківщині. Наші Збройні Сили відбили потужні атаки російських військ в 4 областях нашої батьківщини. На нашій Харківщині, Луганщині, Донеччині і Запоріжжі. Ворог збільшує кількість атак, збільшує інтенсивність обстрілів не тільки на лінії фронту, де наші захисники мужньо тримають оборону, а теж навмисно влучає по мирних містах і селах нашої батьківщини. Вчора 3 хвилі потужних атак пережило місто Нікополь, що на Дніпропетровщині. Ворог навмисно влучив в житлові квартали цього міста. Пошкоджені багатоповерхові будинки. На жаль, є загиблі і поранені. Так само дуже потужних атак вчора зазнала наша Херсонщина. Саме місто Херсон пережило потужні артилерійські ракетні обстріли у центрі міста. Пошкоджений будинок обласної державної адміністрації, знищене залізничне полотно, і більше поїзд не може доїхати до цього міста, залізницею доставити необхідні для виживання людей речі, вже на даний момент поки що не є можливим. На загал Херсонщина пережила 20 різних атак, обстрілів впродовж вчорашнього тільки одного дня. На жаль, є щонайменше 3 загиблих і є теж багато поранених. Але незважаючи на ці звірства, на ці злочини, які росіяни чинять на українській землі, ми сьогодні хочемо, щоб голос України почув цілий світ. Ми сьогодні знову дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. Ми хочемо, щоб всі чули, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А ми з вами продовжуємо наші ранішні роздуми над тим, що таке покликання і як нам справді розпізнати особисте покликання, завдання, життєву місію, яку наш люблячий Бог Отець, наш Творець і Спаситель у своєму Сині через Духа Святого нам дарує. До чого вони нас кличуть? До чого кличе Пресвята Троїця кожну людину? Сьогодні я би хотів з вами роздумати над тим особливим покликанням, який кожен з нас отримав. Це покликання бути чоловіком або жінкою. Покликання бути чоловіком чи бути жінкою є даром. Даром, незалежним від нашої волі. Свою стать потрібно сприймати саме як дар і покликання. Немає кращої чи гіршої статі. Бути чоловіком та бути жінкою – це два способи бути людиною. Ми знаємо, що на початку сотворення Господь Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу. Чоловіком і жінкою сотворив їх, каже нам Боже Слово. Чоловіча та жіноча стать є абсолютно рівними між собою у гідності, але є різними за своїм покликанням. Сьогодні, на жаль, дуже часто стать людини сучасна культура розуміє як певну гендерну роль.
яку людина має відіграти у суспільстві. Сьогодні розуміється лише суспільний вимір людської статевості. Але бути чоловіком чи бути жінкою – це є щось, що належить до таємниці людського «я». Це таїнство кожен у собі повинен відкрити і його прийняти. Бо навіть бути чоловіком можна по-різному. Бути жінкою теж можна по-різному. Кожна людина є унікальна і неповторна. Не можна, я би сказав, дивитися на всіх людей, що вони є абсолютно однакові у своєму покликанні. Однакові у своїй гідності, так. Але кожен є унікальний і неповторний. І та унікальність і неповторність вимальовується, реалізується кожною людиною лише силою і діянням Святого Духа. Його дія, його дари роблять нас неповторними. Отож, коли ми говоримо, що бути чоловіком, мужчиною – це є покликання, треба прийняти це покликання, мати відвагу його здійснити. Коли ми кажемо, що бути жінкою – це є дар і покликання, треба прийняти це покликання, його відкрити і здійснити. Тому що кожна жінка, кожний мужчина у багатстві тих дарів є однаково цінними в очах Божих. Статева дискримінація є свавіллям людей, приниженням гідності, як чоловіка, так і жінки. Такого типу дискримінація противиться Божому задуму про сотворення, спасіння людини. Але з іншого боку, ця глибина покликання бути чоловіком і бути жінкою вимагає від нас нашого особистого зусилля, праці. Як кожне із покликань, це покликання теж потрібно доцінити, прийняти і його реалізувати. І таким чином, це є унікальна особиста дорога до щастя, якою кличе нас Господь. Наша статевість позначає усю нашу особу, нашу тілесність, нашу психіку, навіть нашу духовість. Тому її не треба цуратися, не треба її зневажати, не треба її якимось чином не зауважувати. А навпаки, цей дар сприйняти і відповідно до нього жити у повноті. Боже, благослови Твій народ. Благослови наших мужніх чоловіків і героїчних жінок, які сьогодні є, за Твоїм задумом, творцями нової України. Поможи їм сприйняти дар бути чоловіком чи жінкою. Поможи їм сприйняти дар і покликання до батьківства і материнства. Тому що зреалізувати свою статевість можна в два види, два способи – у сімейному житті і у житті богопосвяченому. Нехай Господь Бог поможе нашій молоді прийняти усі ті дари і покликання, які Ти нам, Господи, даруєш. Боже, ми молимося сьогодні за усіх тих, хто страждає від цієї війни. І ми дякуємо, що можемо жити і служити усім тим, які цього найбільше потребують. Боже, благослови нашу батьківщину Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.